Для початку хотілося б розтлумачити це поняття. Бодіпозитив – це рух з благородною метою, який закликає приймати своє тіло таким, яким воно є. Ми дізналися, чи знають люди про це поняття та чи підтримують його. Це рух, певно, і дівчат, і хлопців, суспільства, да, в напрямку того, щоб не соромитись, не цуратись того, як ти виглядаєш, і певно, така думка громадська про те, що те, як ти виглядаєш, це твоя справа. З одного боку так, з іншого боку ні, тому що дуже часто бувають такі думки щодо, якщо ти бодіпозитивна людина, то в тебе, до прикладу, там, взагалі немає там правильного харчування чи ще чогось. Це я не дуже підтримую, тому що в будь-якому разі кожна людина має слідкувати за собою, за своїм харчуванням, тому що ми в першу чергу, ну, це ми, це люди, це наше здоров'я, і нам потрібно за собою слідкувати. Ставлюсь до нього нейтрально, якщо чесно, але не осуждаю тих людей, які фанатіють цим, тому переважно підтримую. Найболючіше стандартизація краси зачепила тих, у кого надмірна маса тіла. Але бодіпозитив став для деяких жінок своєрідним виправданням слабкостей. Бо тепер можна не доглядати за собою і ніхто тебе за це не осудить. Бо це ж бодіпозитив. Можна не слідкувати за харчуванням, не займатися спортом, аж поки цифра на вагах не перейде за космічну позначку і не почнуться проблеми зі здоров'ям. Не завжди збиточний вес є предиктором нарушень зі здоров'ям. Але є ряд заболівань, які связаны напрямую с этим состоянием. Избыточный вес – это всегда фактор риска развития большой группы сердечно-сосудистых заболеваний, которые лидируют в структуре смертности в мире. Вторая группа заболеваний – это эндокринное заболевание, нарушение толерантности к углеводам, инсулинорезистентность, которая впоследствии приводит к такому грозному заболеванию, как сахарный диабет второго типа. Эти две группы заболеваний возникают с одинаковой частотой и у мужчин, и у женщин. А вот у женщин еще избыточный вес очень сильно вредит репродуктивной функции. Хоч бодіпозитив закликає любити себе будь-якою, це питання не лише зовнішності, а й в першу чергу здоров'я, яке в людей з ожирінням не в порядку. По-перше, зайва вага призводить до серйозних проблем з серцево-судинною системою, суглобами, хребтом. Ожиріння – одна із головних причин діабету. З точки зору здоров'я, страх бути товстим виправданим. І збиточний вес дуже часто приводить до розвитку безплоддя. Является фактором риска такого заболевания, как синдром поликистозных яичников. Поэтому если молодая женщина имеет избыточный вес и не может забеременеть, то без коррекции веса, без коррекции инсулинорезистентности это вряд ли получится. Поэтому избыточный вес, ожирение – это не всегда только проблема эстетическая, но очень часто она связана с определенными заболеваниями. Окрім надлишку ваги, існує її дефіцит, і це не менша проблема. Недостаток веса это тоже сильно вредит здоровью. К сожалению, сейчас средства массовой информации навязывают идеал определенных пропорций тела, и часто приходится сталкиваться с женщинами, с девочками, которые имеют абсолютно нормальную массу тела, но обращаются к диетологам, к фитнес-тренерам с просьбой, что они должны похудеть и соответствовать определенному идеалу, который навязывают социальные сети. Очень важно формирование у девочки и впоследствии у женщины правильного отношения к своему телу. И тут есть как бы три, ну назовем это три угла треугольника. И первый – это семья. Я встречалась с такими случаями, когда мамы девочек-подростков, то есть не средства массовой информации, а именно семья, начинают формировать у девочки неправильное отношение к своим пропорциям. В подростковом возрасте пропорции тела меняются иногда очень дивным образом, и девочка может выглядеть пухленькой. Но пройдет время, гормоны уравновесятся, она вытянется, и будет все в норме. Но есть мамы, которые очень много требуют от своих девочек, и таким образом способствуют формированию неправильного отношения к себе. Тренери ж закликають боротися з зайвою вагою, адже вона не може виглядати гарно. Фітнес-тренер Катерина запевняє, що ті, хто не працюють над собою, просто шукають виправдання через призму бодіпозитиву. Якщо жінка веде здоровий спосіб життя,
правильно харчується, займається спортом, не вживає поганих звичок, алкоголі, цигарки і так далі. І може трошки десь невдосконалена фігура, але вона над цим працює, з кожним роком стає кращою, а не в гіршу сторону. Наприклад, якщо їй там 40 років, вона виглядає там на свої 40 або 35, тоді це може бути боді-позитив. А якщо все навпаки, дівчині 25, а вона виглядає там на 45, і з неї вивалюються боки, живіт зі штанів, і вона говорить щось про боді-позитив і нічого не робить, лежить на дивані, їсть там вареники, пельмені, тоді це не боді-позитив, це звичайна лінь і не любов до себе. Любити власне тіло потрібно, але зараз, на жаль, суспільство почало зловживати терміном «бодіпозитив». Жінки почали пропагувати не голити ноги та пахви, аргументуючи це тим, що такими нас зробила природа. Але ми дізналися, чи адекватно сприймаються жителі нашого міста. Я вважаю, що це не є напрямком бодіпозитиву. Я вважаю, що коли люди відмовляються від гоління свого тіла, це не є проявом бодіпозитиву. Тож ідея боді-позитиву – це не пропаганда зайвої ваги та відмови від гігієни, а вміння жити в гармонії з собою, любити своє тіло та не піддаватися під нав'язливі ідеали краси. Краса буває різною, головне – не впадати в крайності.